207-му річницю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка відзначили в Южному. Біля пам'ятника Кобзарю 9 березня зібрались творчі колективи, школярі та посадовці. Для присутніх звучали пісні та проза письменника. По завершенню церемонії усіх учасників запросили до покладання квітів. Потрібний захід, необхідний захід для того, щоб все ж таки відкладалося людям в пам'яті, що є такий день, як 9 березня, що ми маємо його пам'ятати і шанувати. Для всіх свідомих українців він має бути тією постаттю, тим, мабуть, дороговказом, який був і є на сьогодні. Ми маємо рівнятися на таких людей, які мали оцю силу духа, якої нам не вистачає, мабуть, сьогодні у 21 столітті, щоб знати, що ми українці, бути гордими цього. І йти до своєї мети, до такої повноцінної незалежності. До 207-ї річниці Тараса Шевченка в НВК номер 2 відбувся творчий захід. Школярі декламували відомі твори митця українською та англійською мовами. Слухали поезію та про життєвий шлях Кобзаря учні старших класів. Інформація про те, що твори Шевченка перекладені на десятки мов світу, а пам'ятники Кобзарю встановлені за кордоном, знадобилися учням у вікторині. Для меня писатели и все, что связано с литературой, для меня это, я считаю, что это очень важно, потому что, во-первых, это развивает человека как личность, как бы, когда ты читаешь книгу или когда ты читаешь стихотворение, ты выносишь всегда какой-то свой смысл из этого. Очень правильно и очень нужно вспоминать великих действительно людей, які принесли нам такі прекрасні произведення в мир. Мене, наприклад, здивувало те, що, ну, кількість пам'ятників, які по всьому світу йому були зведені. Так, це для мене новинка. Він добився того, що все-таки змогли відмінити кріпацтво, хоч він і не встиг навіть до цього моменту. Шевченко я вважаю дуже такою знаменитим чоловіком, тому що його твори переводяться в багатьох країнах. До дня народження Тараса Шевченка школярі взяли участь у конкурсі декламування віршів онлайн. Виступили на творчому заході в МПК «Дружба». У нас дуже непроста така склалася ситуація в країні, а твори Тараса Шевченка, вони всі закликають до боротьби, щоб український народ був сильний. Саме тому я вважаю, що це дуже важливо. Намагалася дітям донести, що ім'я Тараса Григоровича Шевченка відоме не тільки в Україні, а в першу чергу хотіла, щоб вони пишалися ним, і що у всьому світі, і навіть і англійською мовою, і іншими мовами перекладаються твори Тараса Григоровича Шевченка. На завершення заходу діти виконали танок. Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейка в темній мгаї, сонце зустрічає, тиха сілько вітер віє, степи лани мріють, межярами над ставами верби зеленіють. Співець українського слова. Щорічний конкурс декламування віршів, приурочений до Шевченківських днів, пройшов 10 березня у МПК «Дружба». У залі лялькового театру «Чарівний ліхтарик» з цьогоріч зібрались учасники від 6 до 10 років. Сьогодні ти який віршик читала? Тарас Шевченко. А як назва? Катерина. Скажи, як довго ти віршик вчила? Два дня. На наступному році будеш брати участь? Так. Вітаємо тебе. А що тобі подарували сьогодні? Книжку і грамоту. Паралельно у малій залі Палацу культури в літературному конкурсі змагались учасники старше 10 років. Он, бачите, над Києвом мітла простяглася, і над Дніпром і Тясмином земля затряслася. Чи чуєте? Застогнала гора на Чигирином. О, сміється і ридає уся Україна! То близнята народились, а навічна мати регочеться, що Іванами обох буде звати! Полетімо! Я вже четвертий рік приймаю участь в цьому конкурсі. Мені дуже подобається творчість Тараса Шевченка, творчість ще багатьох поетів. Мені дуже подобається цей конкурс. А які саме, з чого сьогодні декламували? Тарас Григорович Шевченко «Розрита могила», де він розказує про Україну, про Богдана Хмельницького. І Дана Громова
рядки, от освіт, от світ прекрасний. Я вперше беру участь у цьому конкурсі. Наша вчителька пані Оксана Ворожбит, дякую їй велике, запропонувала, підготував вірш пані Оксани Шевченкові, він називається, і підготував вірш Володимира Виниченка. Мені дуже це було дивно, тому що я дуже хвилювався перед тим, як вийти розповідати вірш, але старався, і тому були приємні враження. Кращих читців відзначили грамотами та подарунками.